традиційно кажу вам привіт, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Катерина Соляр, Михайло Макарук, нікого зайвий раз представляти не треба. Ну і, звісно, наше традиційне «Слава Україні». Героям слава, дякую за запрошення. І смерть тим клятим ворогам, і дякую, що ту смерть клятим ворогам нашим несете. Про клятих ворогів ми поговоримо, про звільнення Херсонщини поговоримо, але розпочати хотілося, знаєш, з яких заяв. Хотілося розпочати з того, що The Economist, по-перше, сьогодні написали про те, що війна Росії проти України може тривати ще 5 років. На днях ми говорили про те, що мільйон боєприпасів, скоріш за все, нам не дадуть до марта місяця, не встигнуть, да, до березня виготовити їх. Але ми пам'ятаємо, що Росії КНДР вже мільйончик отсипав і, скоріш за все, не один відсипе ще. Ну і це та тема, яку ми зазвичай обходимо стороною або ж намагаємося не чіпати. У сенсі того, що а що є у Росії зараз? Які в неї залишки? І скільки вона ще може продовжувати військові дії? І чи встигла вона за ці 1,5-2 роки навиготовляти собі якоїсь отієї аналога внітної зброї, про яку вони розказують нам? По-перше, розпочнемо з того, що їм дали. Північна Корея і Іран на постійній основі щось видають. Іран видає шахеди, артилерійські снаряди 152 міліметра постійно. Чому? Іран не такий осяжний, як Корея, чи вона така страшна. По-перше, логістика. По-друге, є така зараза, яка дуже заважає, це те, що вони перегоняють або літаками, або ракетами через Каспій. Ну, через Каспій, кораблями. Корея. Дали карандаші радів сивого кольору, вони вже виставляють це в своїх пропагандистських телеграм-каналах, як має бути. Так трапилось і буде. Ну, і всі кажуть, що це старі боєприпаси, і помаркування, це боєприпаси виготовлені в кінці 90-х. Це доволі молоді боєприпаси, з рахунком того, що до цього вони використовували боєприпаси радянського готунку, виготовлені в 70-х роках. Чи може Корея ще дати мільйон? Не знаю, але якщо вони напрягли свої ВПК, да, можуть. Але не так, як нам здається. Що Росія здобула на даний момент? Вони можуть в рік виготовляти спокійно 1,5 мільйона боєприпасів. Вони перевели економіку в певній мірі на військовий лад. Вони запустили купу заводів по FPV, і у них вже є перевага. То є випадок, коли з нашого полку намагались викорити пару снайперів, 4 FPV-дронами. Я скажу так, якби у нас було на одного орка один FPV-дрон, ми б вже перегромили тут, що тільки могли. Це факт. І коли, знаєш, у нас деякі блогери там і журналісти сміються, от вони там переробили хліб-завод на FPV-дроновий завод, тут держати треба, тут плакати треба. У них реально FPV-хи роблять в ПТУ, ну, в основі їх. У них йде доволі потужна мобілізація. Вони не спроможні виготовляти обмундирування, тому вони його закупають. Наприклад, на Південному напрямку ми фіксували неодноразово в так званих елітних бригадах їхніх мультикамовську форму, яка вироблена в В'єтнамі і в Нямі. Вони отримують велику кількість товарів подвійного призначення. Да, вони низькоякісні, да, вони галімі, проте вони їх отримують з Китаю. З Ірану трошки краще. Щось вони шиють, але воно на такому, знаєш, більш низькому рівні. Проте отримують. Вони далі виробляють ракети, незважаючи на санкції, їм якось це все одно. Зараз триває авіашоу в Дубаї. Вони представляють модернізовані з іноземними платами і деталями вертольоти К-52Е. Вони представляють свої нові ракети до літаків Су-57. Тобто, які, в принципі, ще вони ніде не воювали, не бачили. Але ракету Х-67 вони вже представили. Тобто, вони намагаються розвиватись і працюють. Вони зараз заново сказали, що запустять виробництво танків Т-80. Я вірю, що вони запустять. Тобто, вони відновлять. І це на фоні того, якби, що вони надзвичайно велика країна. У них надзвичайно велика кількість була замкнених циклів, які вони зараз намагаються будуть відновлювати. Да, воно буде гірше там по якості, але воно буде. І це є проблема. Тому що, дивися, у них колосальні ще залишаються запаси радянської техніки. Ракети Ту-20, ракети Х-22, там, наприклад, вони
До цієї пори модернізуються все, вони працюють. Да, деякі в них падають вражці, але вони долітають до нас. У них іде яке-не-яке виробництво або ж збірка шахедів. Вони поставляють і надалі транспортують сюди свої бойові машини піхоти. У них вистачає. Вони підривають з резервів старі армійські артилерійські системи, да, там 43-го року випуску, 39-го. Проте люди добрі, воно так само стріляє та гаубиця Д-1, і вона так само вбиває. Там інше, у них його багато. І коли, знаєш, кажуть, а там Т-54 пригнали, що цей танк може. Люди добрі, це танк. Він з бронею, і він стріляє, і він так само, знаєте, мені байдуже, з чого мене вб'ють. А з Т-72 чи Т-54 результат буде один той же самий, він досягнутий. У них немає проблем з стрілецькою зброєю, з патронами, оскільки у них самі патронні заводи, які працюють доволі активно. Вони виробляють всередині свої пороха, все, що необхідно. І ним не варто недооцінювати цю війну. Я прошу вас, просто чомусь у нас, знаєш, сходять на хайп, але забувають читати розумних людей. Ну, до статті Залужного у нас віднеслись доволі скептично, яку він написав. Прочитайте і між рядків, що він правду написав, що нам потрібні нові технологічні рішення, оскільки в ресурсній боротьбі ми не виграємо. У нас немає Кургану, у нас немає Новосибірська, Улан-Удэ, Іркутська, наприклад, які виробляють винтокрили, вертольоти та літаки. А в них це є. У нас немає Тули, у нас немає того ж самого Кургана Нижнього Новгорода, який виробляє стрілецьку зброю масово. І Жмаша того самого. І бачите, у них, наприклад, оптика йде не як у нас там за кордон, а тому подібне. У них йде штатна ізмашівська оптика, штатні ізмашівські глушники вже. І вони дійсно еволюціонують, і не потрібно зважливо ставитись до ворога, оскільки він керується доволі сильною мотивацією. Незважаючи на ці місні форми, все, вони теж чаться. І нам стає важче, і це теж треба зрозуміти, оскільки у них-то бригади виводять на ротації поновлення. О, доволі рідко. У них є мобілізаційний ресурс, не можуть мобілізувати людей, правда ж? Палкою, кип'янкою, а у нас? У нас такого немає. То виходить, що за ці 630 днів вони не поізнасілись? Тобто розраховувати на те, що у них колись закінчаться особи або ж закінчиться зброя, точно не варто. Я завжди казав і кажу одну річ, що у них скоріше закінчаться пілоти, ніж літаки. Це є фактом. А є інший момент, розумієш? Вони поїздилися, у них немає кадрової армії. У них немає того, знаєш, ВДВ, про яке там Європа, під яким ходила під себе і боялася. Ми перебили це. Проте вони беруть зараз масом, як це Півдавдіїв, як це було під Бахмут. Ну, положити не під Бахмутом більше 20 тисяч. І що? Та їм байдуже. А ти уяви, якби ми положили 20 тисяч під Бахмут. Щоб у нас робили. І якби це, і хочете ви того чи ні, але вони діють методами Другої світової, закидають, поки ця тактика працює. У нас працювало, вибачте, в Сєвєродонецьку, у нас працювало в Лисичанську, у нас працювало в Попасні, там вони теж ми закидали. У нас працювало в Бахмуті. І зараз під Авдосом там іде героїчна дійсно боротьба з нашого боку, але вони так само закидують. Запам'ятайте, Росії байдуже на кількість людських життів і каліцтво, які прийде. Вони ще наберуть. 120 мільйонів людей. Вони того наберуть. Крім того, дивися, Кать, дуже цікава річ. Вони ж вербують представників Середньої Азії. Відкрито, про це всі знають. Те, що білорусів вони вербували і білоруси воювали, це теж є відомий факт. Вони, наприклад, команда Інформ Напалм встановила вербовку кубинців. Близько 300 кубинців. Не тільки в пропагандистських цілях. Тут якби подвійний момент. Дивіться, є такий дядя Патруш, старий такий, кагебіст, він поїхав в Кубу вирішувати якісь економічні питання. І згадав про 70-ті роки, коли кубинські найманці, кубинські військові були головною експортною статтею Куби. Там в Анголі повоювати, там ж кубинці в основному були, в Гранаді, тощо. Він каже, дайте нам. Окей. І один дядя в Пскові такий є
очільник їхнього воєнкомату. Він був зломаний нашими кіберфахівцями. Ми витягнули його переписку з якоїсь пані з туристичної агенції. Вона займалася супроводженням документам доставки. Знаєш, там закордонні паспорти. Ми почитали цю переписку, і я думаю, та мать-то вдишло. І пише цей баришні, коротше, значить так, тобі пише полковник такий-то, щоб завтра, негайно, у мене були всі документи, скани всіх паспортів у цих іспаномовних жителів. Вона пише, ні, я завтра не можу, я максимум можу, ну, на п'ятницю. Я писав в понеділок, ні, ти не зрозуміла, середа, максимум ранок, що це було. Ну, пошукайте ж переписці, ви ж можете знайти. Я кажу, ти що, не зрозуміла? Ти говориш з полковником російської армії. В ітогі, в середу зранку, у мене це все було, і всі паспортні дані ми оприлюднили, і зараз задача максимально загнати базу Інтерпола. Це стаття найманства йде. А кубинські, ти помниш, реакцію ж кубинської МЗСа, що ми всіх накажемо, це все неправда. Так ні, друга партія теж платить. Тобто вони теж шукають, де поповнити свій. І оця цифра, що там прийде 100 тисяч північних корейців, люди добрі, я в це слабо вірю. Одній простій причині, Північна Корея сама тримає все біля себе, оскільки вона готує свої кадри, хоч якось не готує, на відміну до росіян. Тому якось так, тому я вас дуже прошу, зрозумійте, війна на виснаження потребує мобілізації всього суспільства. Коли вас кажуть, що я просив просто мого побратима і мого підлеглого Віталія Овчаренка, дуже відомого волонтера, що запам'ятайте, це не військовим треба, щоб у них були машини і дрони, це вам треба, щоб у військових вони були. Просто запам'ятайте цю фразу. Тут питання в тому, що, знаєш, ми, ну, от, по-перше, ти дивишся на рейтинг благодійності, і де Україна друга у світі, а Росія 102 у світі, але при цьому ти дивишся відосик якоїсь там Валі з так званої ДНР, яка розказує, показує вже як притула, скільки дронів у неї стоїть за спиною, і що все це вони тепер передають на фронти, і ми такі, откуда? Ну, по-перше, у них працює китайський ринок доволі активно. Ну, вони купляють там близькість до кордону, тому подібне. А по-друге, у них є які-не-які, але вже напрацьований волонтерський фонд так само. А базується він на глобальному бажанні, щоб їхні близькі якось вижили. А третій момент, хочете того чи ні, але в тому самому ДНР, ЛНР, там також будуть українці, їх є якісь початки громадянського суспільства, які, на жаль, зараз задурманені російською пропагандою, просто окупація. В самій Рашці, це, слухай, там є телеграм-канали, які мають підписати близько півмільйона, і вони зібрати не можуть на наш еквівалент 50 тисяч гривень в місяць. Ну, місяць збирає. Ну, для вас, ви знаєте ці показники, у нас деякі телеграм-канали збираються за годину. А питання це громадянського суспільства. І якби у росіян війна починається тоді, коли когось з них зачеплять безпосередньо їхню родину. Українська війна почалась у всіх, я маю надію, у більшості 24.02 масово. А до цього, я думаю, в більшої половини ще в 2014 році. Ти ці протести «Я же жони, я же матірей» бачив на території РФ? Що про це думаєш? А я думаю, що це для нас дуже непогано. Про це вони не будуть масовими, оскільки, ну, Росія сама. І з ними вже почнуть розбиратися. Вони системно вивчають свої помилки. Істинні. Ну, дивіться, невеликий факт. В Стаханові, теперішня Кадіївка, в Горлівці, в Первомайську, в Колах приїжджають їхні ФСБшники, перевіряють у дітей телефони. На підписку, на будь-які українські канали. Закликають батьків, батьків потім неприємності. Тобто вони реально фільтрують будь-які початки українськості на окупованих. Якщо вони раніше закликали брати паспорта, зараз вони склали списки і вони просто приходять, нація твої русські паспорт. Це на Запоріжжі. І це теж проблема.
Ти сказав про те, що давайте недооцінювати ворога. Та у нас була проблема номер один, ну не у нас, а у світу, тому що всі дуже переоцінювали Росію. Сам сказав про ВДВ, що вони всі дрожали і лапки догори піднімали, тому що це російське ВДВ, а наші Збройні Сили України ще там в перші місяці з ними їх порахували всіх по чорних пакетах, то при цьому зараз ти кажеш, давайте не недооцінювати. Окей, ми сказали про те, що в них є дрони, в них є зброя, в них виготовляються ракети. І зараз українці, які сидять по цю сторону екрани, такі кажуть, так, а тоді це не має жодного сенсу, типу? Ні, сенс є, оскільки якщо ми їм даємо тягла до цієї пори, відвоюємо свої, значить ми чогось то варті, правда, і щось робимо. А на рахунок Європи, ну, хочеш глобальну жорстку правду, от ми сиділи нашим тинк-тенком, оце, знаєш, зараз модне слово є, напали на спочаток. І в середині квітня була вільна година, і ми просто реально поставили, а хто, крім України, міг би витримати в Європі, яка армія, російську навалу. Так от, щоб не ходити далеко, за 30 років тотальної імпотенції в військовому плані, там Бундесвер, знаменитий, да? А французька армія, в мірі британська армія, вони стали ніщо. От реально, боєздатність. Реальних на даний момент три армії, які можуть, ну, хоча б оборонятись від російської армії, це номер один – турецька армія. Номер два, ми вважаємо, це поляки. Тим більше з тими переоснащенням армії, які йде, це раз. Хочете ви того, не хочете, генетичною, історичною пам'яттю, два. І східноєвропейською фенотипом це допомагає. І третя армія – це армія Швеції. І Швеція – це найбільш недооцінена країна Європи, це одна з небагатьох країн світу, який має закритий повний цикл виробництва майже всього військового. Танки, ракети, кораблі, підводні човни, гелікоптери, свої літаки вони роблять. То шведи на самозабезпеченні можуть існувати реально. Причому зразки озброєння у них надзвичайно крутої, ну, якості. Тоді виходить Туреччина, Польща, Швеція, Україна? Чи Україна, Туреччина, Польща, Швеція? А тут дуже класне питання, і я тобі скажу, напевно, Україна. Чому? Ніхто не має досвіду того, що... Ні, Туреччина стикалася з Росією в Лівії доволі потужно. До речі, дали там гарного тягла. І нікому не секрет, що там турецькі спецпризначенці воювали з росіянами. А Туреччина постійно стикається в Сирії, але це так дотично, або проксими якимись силами. Проте... Це так і є. Поляки, я думаю, поляки, питання, що буде з польською армією через рік-два, якщо вона повністю переоснаститься, то це буде доволі цікаво і потужно. Розумієш? А ти подивися, а хто ще з європейських армій почав переоснащитися? Та ніхто. І інші переозброюються за рахунок України. Тобто як там, наприклад, тими самими румунами. Ну, ви віддаєте там свої БМП-1, БМП-2, за це ви отримуєте там, наприклад, мародьора. Mm-hmm. Ну, условно. А ви віддаєте свої танки, ви отримуєте там леопарди за це. Пам'ятаєш, це ж постійне слово. Тобто Європа за рахунок України планомірно, тобто не в авральному порядку, не підготовки до війни, а просто планово переозброюється. Ми кажемо, давайте свої F-16 і забирайте вже F-35 і та й вже продовжимо далі. А розумієш, та тут ще більше цікаво, що, наприклад, окей, F-16, гаразд, ну тільки там, знаєш, два десятка F-16 нас не спасте. А до F-16 потрібно ще різні типи ракет, які теж потрібно, авіабомб, все. От навіть ті самі авіабомби. Росіяни ж старі фаби переоснастили, що таке, ну, каб їх. Добавили літачок, як, грубо кажучи, на цю стару авіабомбу. Систему наведення додали якусь таку простеньку, і воно діє. А цих фабів у росіян, ну, просто склади і ангари. І це, ну, розумієте, як вас повз вас або біля вас прилітає півтонна, яка робить воронку в трьохповерхову будівлю, то ти хочеш, начнеш молитися.
Сьогодні активно говоримо про лівий берег Херсона, але знаєш так, знову таки, взагалі по взагалям, ОК «Південь» сказали, що там збройні сили є. Сказали про територію в 3,8 кілометра. Сказали про те, що дайте Збройним силам діяти і дочекайтесь гарних новин з лівого берега Херсона. Але при цьому ми ж не перестаємо питатися, що там відбувається. Відбувається планомірне захоплення так званої сірої зони з її розширенням поступовим на величезному плацдармі. І росіяни думають, як його якби зробити меншим, оскільки Інбурська коса Каховка траса, вона перекрита. А це все 200 кілометрів. І утримувати не так важко. Тому вони визнали людину, яку вважають гуру і учителем військового мистецтва в Росії генерала Теплинського, до речі, зрадника, який народився на Донбасі українському. І який має щось зробити, але тут теж, бачите, ви питаєте, як там Запорізький напрямок, а як там Бердянський напрямок. А завдяки якраз Запорізькому, Васильівці, Роботіно, тому ж самому напрямку на Бердянськ, у них обмежена кількість ресурсів. Задача головна Збройних сил України – зробити такий плацдарм, який би допоміг відвинути артилерію на необхідну дистанцію для того, щоб продовжувати робити наступальні дії. Я вам поясню, для України відвоювання Криму, Запорізької і Херсонської областей – це безпека південних і східних регіонів. Якщо ще хтось не зрозумів. Це не тільки, ви знаєте, там Херсон буде більш захищений, Миколаїв та Одеса. Ні, ми говоримо і про Кіровоград, і про місто Кривий Ріг, яке постійно намагаються обстріляти. Ми говоримо в тому числі про Дніпро і Січеславську область. Про лівий берег Херсону ми говорили ще після звільнення правого берегу Херсону, і тоді казали про те, що лівий берег буде дуже складно повернути під контроль, тому що це форсування Дніпра, тому що це із серії Unreal. Пройшов рік. До речі, минулого тижня річниця була звільнення Херсонщини з-під окупації. І тепер ми говоримо про те, що наші збройні сили діють на лівому березі. Тобто це отой Unreal вже відбувається зараз? Кать, операція Федерікус 2.0, тобто звільнення окупованої частини Харківщини, теж вважали Unreal і будуть вивчати в енциклопедичних даних військових. Грубо говоря, отримання тягла росіянцями під Києвом, подальшу їхньою відступалкою, да? Це теж будуть вивчати. Там же ж сили були переважали наші, давайте не забувати, ну реально, в техніку. Оборона міста Миколаїв, це теж надзвичайно важливо. І Збройні сили України, їхні сержанти, солдати, офіцери доказали вже, напевно, всім, на першу чергу скласти самим українцям, що для них Unreal-а нічого немає. Тому запам'ятайте це і знайте, це дається величезною потом і кров'ю розвідників, морських піхотинців, піхоти і, головне, богів війни, які їх прикривають нашим артилеристам. То я, знаєш, таким чином намагалася підвести тебе до того, що ви були одним із перших, хто заходили на деокуповані території Херсонської області. І ти знаєш, я, пригадуючи свої відчуття тоді, звісно, ми всі, ну ми цього чекали, та? Ми не вірили. Особливо, коли було звільнення Харківщини, в мене таке відчуття було, що інформація оновлювалася кожної секунди. Коли ти заходиш в телеграм-канал, і в тебе відчуття, ніби ти зійшов з розуму. Це цього не може бути, і ти просто читаєш, і одне за одним повідомлення про те, що це село звільнено, там зайшли, там, значить, закріпилися, і ти не розумієш, що відбувається. І це був такий потім шалена радість від того всього, що відбувається. Ми бачили людей, які виходили і в Херсоні, та на площі і тішилися тому всьому, що Збройні сили України прийшли, що вони повернулися під контроль України. Але разом з тим приходив і, ну я не знаю, це не відчай, але це, знаєш, такий холодний піт, коли починали відкриватися всі ті злочини, які потім були задокументовані, коли Росія покинула наші території. Ну,
Я пам'ятаю, це да, було десь рік назад. У нас був наказ видвинутись через посад Покровськ в сторону Чернопаївка для зачистки. І саме наша команда була одною з перших, куди заходив, і ваша в тому числі встановлював державний прапор України над зруйнованим терміналом аеропорту міжнародним Херсон, який всі знають як Чернопаївка. Відверто, те, що ми побачили, нас вразило, скільки кількість бліндажів, а це були, грубо кажучи, закопані кунги військові, які були перекриті бетонними плитами, нас вразило. Ми щось нарахували 162. Ну, кожне треба було перевірити це. Уяви собі, як вони закопались там. Ну, на тих. Згодом почалась зачистка. Виявлення необхідних об'єктів, розвідка, дорозвідка, і десь через день ми були вже біля Антонівського мосту, безпосередньо нашого. Там була дуже цікавий такий спогад. Біля Антонівського мосту сиділа групка хлопців 57-ї бригади. Гарно сидиш? Два шведа, один фін, три канадці. Звичайній піхотній бригаді ЗСУ це було, які між собою ржали все. І друге враження, це ми такі, блін, нормально таки все. І нас тоді позвонили і сказали, хлопці, тут треба одних людей допомогти. Для вашого розуміння, коли ми приїжджали в Херсон, це вже був рік назад, листопаді місяці, комендантську годину вводили в 5 годин вечора не просто так. На пітні раніше темніє. Світла не було загалом ніде. Ну, тобто світла не було ніде. Мертве місто з виду. Ліхтарі де-не-де горять дуже мало. І нам попросили, тоді побачив, що таке реально приватний бізнес, чому він працює. На другий день від звільнення Херсона туди приїхала монтажна бригада одного з телефонних операторів мобільного зв'язку. І нас попросили, щоб ніякі ДРГ, які ходили, подивитися в охорону стати, щоб вони нормально змонтували вишку цю, щоб зранку херсонці могли на центральній площі дзвонити своїм близьким. Я пам'ятаю, як будь-який вояка, який мав якийсь генератор і Starlink, просто останавливались в дворах, казали, люди, підходьте, вас ж чекають ваші близькі, вони дзвонили там і плакали. Я пам'ятаю, як нам самі люди показували, де будинок Сальдо, знаходиться. І там появились після цього знамениті графіті, цитата пані Забушка. Це були ми. Ми пам'ятаємо, що в Чорнобаївці, яка була роздовбана була, нас чогось намагались накормити, хоча ми самі привезли для людей там солоду чи тому подібне. Я пам'ятаю очі одної жіночки, яка казала, це справді наш шоколад? Да. І я пам'ятаю ще, коли пацани, у мене там хлопчини, які руки такі прямі, робить генератор. Він підійшов в кав'ярню, каже, у вас каву роблять? Каже, да, генератор зламався. Каже, давайте я вам починю генератор, а ви зробите кави. Він його починив моментально, заплатив за каву, вона каже, а як так? Каже, ви ж типа, починили генератор, то пийте скільки. Ми якби заробляємо, а це ваш хліб, ви маєте теж заробляти. Вона дивиться, каже, ви чимось відрізняєте. Я пам'ятаю реакцію місцевих жителів, коли питали, хлопці, а ви наші? Я говорю, а що не наші? Тож наші прапори висять. Я каже, ви порівняння з водіті як космодесант. Бо у вас форма під стать, а ви, вона невелика, не мала на вас. На вас нормальне взуття, а не резинові гумаки. Я кажу, так ми ж Збройні Сили України, а не якась там. І це було видно, і дуже радували, коли це десь третій був день, ми щось тоді трохи розібралися, кажу, поїхали на центральне, ну, на набережну, яка була затоплена. Там був всяк Україна, і ми побачили купу людей, які вийшли, звісно, свободно погуляти, з прапорами, все. До речі, найбільше повсили, знаєш, не каву там, не цигарки, все, прапор, так. Це реально було, і це ми бачили, це ті самі чорнобаївці, і люди, які шеврони приходили... Шеврони, я пам'ятаю, так? Ой, це було, там, звісно, оця мафія пацанви від 7 до 12, це страшні люди, я вам скажу, це ще диверсанти. От, і, але найбільше враження на мене справили, я тобі відверто кажу, це МЧСники, вже можна казати, з Київської області, з міста Києва та з Рівненської області, які перші туди прийшли.
які заїхали на базу, яка була вщестру зроблена, бо там сиділи кадировці, і туди прилетів Каймаз. Вони приїхали загалом в пусте поле і почали відразу в перші дні працювати, розміновувати, допомагати місцевим населенням. Елементарно баню поставили, щоб люди могли помитися за цей час. Я вам скажу, що, напевно, їхній внесок, саме МЧСників, найбільш недооцінений в звільненні Херсона і в перших днях, все трималось не на поліції, не на служби безпеки, не на місцевій владі. Це все ЧОС великий, який розказує. Все трималось на МЧСниках, на наших рятівниках. Я вам відверто кажу, це погляд просто сторони. У військових були свої задачі. Закріпитися, зробити фільтраційні заходи. Перші ж дві неділі до Херсона нікого толком не пускали. Допомогти розмінуванню. А все, що могло, тянули МЧС. Допомогу лікарням, завоз продовольства туди, медикаментів, це все було якраз МЧС. Але найбільше, ще мене що вразило, це люди, які видно були, що нас чекали, розумієш? І коли кажуть, що давайте закінчимо війну, там типу, да, це, ну ми ж воювали скільки, і не ж теж втратили якийсь процент території. Ви ж не розумієте, нас ж так само чекають в Мелітополі, в Бердянську, в Джанкої, я це знаю, в Криму, в Луганську, Україну. Нас там теж чекають. Попри того, що там деяких так протягом 8 років там чекають. Крім того, в мене є особиста мотивація. Тобто, моя мета будь-яким шляхом дойти до селища Чаплинка Херсонської області, оскільки мій побратим, мій кум Максим, він загинув під Рапотіно і він має бути похований на своїй батьків. Для мене це принцип. Тому, коли будь-хто буде казати, що хватить, уже довоювали, все остальне можна дати борючим методом, в моїх очах це буде зрада. От убити, я так думаю, це мій погляд на бачення. Ти знаєш, я тебе чудово розумію, тому що цього року, минулого року, я почала говорити про свій Крим. До цього, з 14-го року, в мене, чесно, було відчуття того, що зрадили Україну. Та, я казала, я не знаю, коли я поїду в Крим після звільнення. То після 24 лютого в мене з'явилися мої люди в Криму, які, я точно знаю, чекають повернення України, які берегли Україну там, і які тримають і ті прапори, і зброю для того, щоб допомагати Збройним силам України звільняти Крим зсередини. Зараз працюють активно на те, щоб допомагати Збройним силам України знаходити ті об'єкти, які не мають знаходитися на території Криму. І я чудово розумію оце прагнення, знаєш, в них з'явилася надія, нарешті, ота от реальна надія повернутися додому. А в мене з'явилася реальна надія, що я відвідаю свій український Крим. Ну, якби на продовження твоєї тематики по Криму, декілька днів тому загинув легендарний боєць позивним «Сєвас», тато трьох дітей, один, напевно, з найкрутіших військових інженерів, саперів, якого тільки могла знати на справа. Уявіть собі, ця людина воювали за наш Крим спочатку агресії на цього. І тому, якщо хтось хоче мовитися в Україні там, це буде зрада безпосередньо воїнів. Їх, повірте мені, ой, немало воїнів. Коли кажуть, знаєте, що ай, в Донецькі там нас мало хто буде зустрічати. Люди добрі, я прекрасно знаю, хто за моєю спиною буде заходити в Донецьк. Ті самі оці донецькі будуть заходити, повірте. А у них мотивація туди зайти, ой, як багато, ой, як багато. А після підриву росіянами Каховської ГЕС, ви теж були в тих рятувальних операціях чи ні? Ні, нас тоді вже вивели, проте мої побратими там були. І, скажімо так, п'янці не встигли затерти сліди свого злочину. Але ми ще після деокупації, ви повірте, ми будемо набагато більше вражені від того, що ми дізнаємося і побачимо. Наприклад, про викрадання жінок і вивіз їх в Кавказські деякі республіки. Було таке. Про масові зґвалтування, про
просто за те, що просто дівчат ворували або жінок з сімей і заставляли сожительствувати з сім'ї насильно. Про купу самопальних абортів в цьому випадку, які закінчувалися плачевно для жінок. Ну, це ніхто не говорить, але це є. Люди добрі, це є. Про п'яні ДТП, коли вбивали дітей просто. Ну, отак, сині ці всі виходи. Про масові грабунки, в тому числі цих бурятів, які грабували. І я вам скажу, що от мене недавно був десь місяць назад велике обурення, я побачив інтерв'ю одної, прости господі, росіянської опозиціонерки, яка розказала, ви знаєте, ми за Україну, да, на бурятів ставиться. Ми знаєте, за Україну, але ми після війни повинні ісследувати преступлення українських воєнних проти бурятів, які доволі часто були неоправдані. От бурятів не хочуть брати плен і хорошо к ним відноситися. Ах, мать твою, то, що твої буряти виробляли на Київщині, Чернігівщині, все забило, а недавно Генеральний штаб доповідає, що в Токмаку масові грабунки саме бурятами купували. І вона тепер сидить в Казахстані, вона тільки за Україну і все. Люди добрі. Будь-який російський опозиціонер, хороший русський, це та сама імперська тільки за західні гроші. Запам'ятайте це. Нема хороших. Я в тебе ще хочу, знаєш, за що спитати? За батальйон Богдан Хмельницький. Тому що там на днях з'явилася інформація про те, що на отій тимчасовій території вони зараз сформували батальйон із українських військових полонених. І нібито його відправляють на передову. Чи чув ти щось? Питання, питання тут два. По-перше, чи справді з українських військовополонених? Ага. Це раз. Питання друге, чи справді батальйон, оскільки, знаєш, це можна набрати півроти і кричати, що це батальйон. Питання третє, я вам скажу відверто, не осуждайте ніколи людей, які потрапили в полон і намагаються хоч якось вижити. Не варто кричати зразу, ставити тавро зрадників, тому подібне. Надо, ще ж немає ніяких фактів, хто там воює. Була якась запис невідомий. Розумієш, це багато ще має питань, проте в тому свій час про все всі дізнаються. От я тут та, як до аналітика, як до дослідника, як до інформнапалму. Ну, дивіться, ми над цим шукаємо, скільки це є неприємна історія для українського суспільства. Зрадників ніде не люблять. Відверто кажу, проте... Я не думаю, що це явище переходу військовополонених буде туди масовим. Зважте ще один момент, що росіяни вже блокують доволі довго будь-які обміни. Коли останній обмін, вже ніхто не згадає, коли був. У мене, наприклад, є друг, який знаходиться в полоні з 4 березня 2020 року. І варіантів поки що обміняти його, я просто ще ніхто не казав, що можна. Це от мій біль реальний. Є люди, які... Є один хлопчик, на якого я там особисто з травня 22-го року. Вони ж піли. Останній їх вже закликали. Тому, як ми побачили, на рахунок військовополонених будь-які міжнародні інстанції, червоного там, прости господі, там якось ОБСЄ, ПАСЕ, це все мильна бульбашка і діляща організація. Я просто ні разу не пам'ятаю, що час, коли Путін вивозили дітей, людей, там десь поруч хоча б стояв той червоний. Де там стояли це unuseful organization, тобто ООН теж ніхто не бачить. Тому для мене ці всі міжнародні організації, які зараз намагаються бігати, відпрацьовувати в Україні гранди і дивляться, як там орки у нас полонені, чи хорошо їх кормлять. Це для мене пусті мильні бульбашки, які намагаються на в житті наших бійців відпрацювати якісь гранти. От все. Я не бачу, щоб Червоний Хрест там є в нашому полоненому шкоді. Чи тут мав реальну допомогу для українського цивільного населення надавати? Знаєш, наостанок маю до тебе таке доволі обширне, але водночас конкретне питання. Що далі? Перемога буде за нами, у нас іншого виходу немає, люди добрі. Або ми переможемо в цій війні, або нас не переможемо як держави, як нація. Тільки перемога.
До неї і прагнемо. Ну і, звісно, не забуваємо, що дрони і автівки потрібні не військовим на фронті, а нам потрібно, щоб у них були і дрони, і автівки, і багато іншої корисної техніки. Дякую. Я вам дякую. А на кінець щодо оптимізму, люди добрі, там недавно на лівому березі елітна дивізія ВДВ такого тягла отримала. Скоро все дізнаєтесь. Ну, тягла і Михайло Макарук, Катерина Соляр, ви по ту сторону наших екранів. Дякуємо вам. Не забувайте про вподобайки і коментарі. Ми їх бачимо, цінуємо, любимо і вам там відповідаємо в них.